Водій автомобіля марки Mitsubishi Lancer на пішохідному переході збив жінку. Свідок, який йшов за метр від потерпілої, каже, що водія іномарки пропускала інша автівка, і тому кермувальник різко та швидко рушив з місця, не глянувши, чи є хтось на переході. Від удару дівчину відкинуло. Вона впала, відлетіла від цього удару, бо машина дуже швидко розігналася буквально. Його хтось там пропускає, він вирішив вклинитися в то вікно і навіть не подивився, чи хтось є на пішохідному переході і себе людину. Не можна сказати, що один водій винуватий. Ні. І пішоходи, тому що не переходять в правильних місцях. За попередньою інформацією, іномарка виїжджала з вулиці Коперника на Руську. У цей момент на перехід вийшла дівчина, яка й опинилася під колесами авто. Потерпілу забрала бригада швидкої. Водій визнає свою вину і те, що був неуважним. Попередньо кермувальник тверезий, але у нього взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство.